якось планував. Спочатку характерний звук, я раніше чув ці звуки, ці шахеди, характерний звук піке. Потім вибух сильний пролунав, і вибух був на верхніх поверхах. Поскільки я вже там на нижчі живу, я вже безпосередньо побачив, як фасад будинку облітає, і летять ці всі іскри, там, вогонь, частини. От, ну, вибігли, я безпосередньо вибіг з будинку, з квартири, побіг ну, намагатися з'ясувати обстановку, допомагати сусідам, можливо, постраждалих там виручати. І тому подібне. Сім'я сховалася в гардеробі, сиділа в гардеробі, тому що продовжилась вже атака. Слава Богу, всі живі-здорові.